Пробудження зранку. Мелані. Сон, який приходить вчасно. Чудовий ранок. Дякуючи, Мелані. Колоплан Тау. Колоплан Тау. Від застою жовч. Колоплан Тау з екстрактом артишоку, аміна та жовчною кислотами. Сприяє нормалізації моторики жовчного віхора та покращує текучість жовчі. І в аптеках є. Колоплан Тау. Від застою жовчі. USA, Нью-Йорк. Навіть найсильніші потребують відновлення. Природна Моршинська є джерелом сили, бо походить із заповідних моршинських джерел. Моршинська має унікальний мінеральний склад та відновлює тебе щодня. Моршинська – твоє джерело сили. Ми розуміємо, наскільки важливий захист вашого улюбленця кожного дня. Саме тому ми створили сухий корм Cat Chow, який завдяки натуральному пребіотику сприяє покращенню травлення у вашого кота. Cat Chow допомагає захищати тих, кого ви любите. Шукайте в зоомагазинах та онлайн. А зараз консервований корм зі знижкою 15%. З Glovo замовляй все, що хочеш. Бургер, борщ, продукти, ліхтарики, щось з аптеки та навіть мотанку. І коли все приїде, ти зробиш і скажеш так. Або навіть фух. Завантажуй додаток та замовляй. Glovo. Без тобі все. Німідгель для полегшення болю. Не пече, має приємний запах, не лишає плям на одязі. Німідгель дієвий при артритах, болю в суглобах та спині. Закладений ніс при алергії? Едем Ріно Спрей сприяє усуненню закладеності носа. Ваша кішка чудово тримає баланс. А для рівноваги її кишечника є помічник. Корм Purina One by Fences сприяє балансу бактерій у кишечнику та захисту його мікробіому. А коли кішка здорова всередині, вона сяє й ззовні. Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра. Треба тобі нормальну куртку купити. А подивись там десь мої. Та ти що? Це ж зараз топ. Та їм стільки років. Міняємось? Перехопимо щось. Чізбургер, будь ласка. Чікін Джуніор? Класики ж хочеться. Та нікуди не дінеться ця твоя класика. Спробуй щось нове. Новий Чікін Джуніор із соковитою курячою котлетою, огірочками та медово-гірчичним соусом. Чікін Джуніор. Заціни новинку. У кожній родині є свій Тарас. Навіть якщо він Андрій. Навіть якщо він Джек. Навіть якщо він пилосос. Адже Тарас – це той, навколо кого збирається вся родина. Улюблений, справжній і такий рідний. І у нас, і у вас свій Тарас. Навіть якщо він у банці. Аню, хлопці змусили копати собі могилу. Це місце дівчина запам'ятала на все життя.